Тиждень тому, 10 січня, в громадському транспорті Житомира підвищили вартість проїзду. Тепер за одну поїздку, в залежності від форми оплати, потрібно заплатити на 1 або 2 гривні більше. У перші кілька днів житомиряни, з якими спілкувалися журналісти на зупинках, висловлювали своє невдоволення тим, що платити потрібно більше, і зауважували, що, на їх думку, вартість проїзду не відповідає рівню надання послуги. За тиждень в соціальних мережах назбиралося безліч відгуків, скарг та запитань, які ми пропонуємо розглянути детальніше. Оплатити проїзд в приватних та комунальних автобусах можна готівкою. Вартість поїздки становитиме 7 гривень. Також можна платити безготівково електронним квитком, банківською картою, картою житомирянина. В таких випадках вартість однієї поїздки складатиме 6 гривень. В комунальному електротранспорті готівкою доведеться заплатити 5 гривень. Безготівково можна розрахуватись електронним квитком, банківською картою, картою житомирянина. Безготівково також можна розрахуватися СМС або QR-кодом. Відповідно до рішення міської ради, право на безоплатний проїзд мають учасники антитерористичної операції та члени сімей загиблих учасників АТО, учасники бойових дій та інваліди війни, особи з інвалідністю першої та другої групи та особи, які супроводжують людей з інвалідністю першої групи, ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС, діти-сироти, діти з інвалідністю та особи, які їх супроводжують, та діти з багатодітних сімей. Перша категорія – це учні. На період навчального року з 6 до 20 за наявності учнівського квитка учні мають платити 3 гривні готівкою в автобусах. При оплаті учнівським електронним квитком встановленого зразка вартість проїзду так само становитиме 3 гривні. В електротранспорті готівкою учням доведеться платити 5 гривень, а учнівським електронним квитком – 3. Також право на пільгову вартість проїзду мають пенсіонери за віком та люди з інвалідністю 3-ї групи. Готівкою з 10 до 16 години у всіх маршрутках 3 гривні за наявності посвідчення. У інший час вони повинні заплатити повну вартість проїзду. Безготівково вони повинні заплатити 6 гривень. Також ця категорія громадян може платити 3 гривні без обмежень у часі, якщо є картка житомирянина, котру поповнили заздалегідь. Окрім цього, право на пільгову вартість проїзду мають ветерани військової служби, ветерани органів внутрішніх справ, ветерани національної поліції, ветерани податкової міліції, ветерани державної пожежної охорони, ветерани державної кримінально-виконавчої служби України, ветерани служби цивільного захисту, ветерани державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Проїзд у транспорті не можна оплатити звичайною банківською картою із магнітною стрічкою, бо валідатор не є терміналом. Для безготівкової оплати банківською картою в ній повинен бути NFC-чіп. Іноді проїзд в маршрутках не вдається оплатити за допомогою безконтактної карти. В муніципалітеті пов'язують ці проблеми зі считуванням. Мовляв, якісь валідатори не хочуть приймати чіп і радять звертатись до банку із питанням про перевипуск безконтактної карти. В мерії також радять мати із собою запас готівки, необхідний для оплати щонайменше однієї поїздки. Платити безготівково електронним квитком в електротранспорті, в автобусах і в приватних маршрутах можна, якщо на ньому діє тарифний план «Гаманець». Якщо ж діє безліміт в електротранспорті на 30 або 90 днів, то заплатити за проїзд в автобусах власник такої карти не зможе. Виникають запитання в житомирян і до відривних квитків, які видають водії в автобусах. Валідатори можуть видавати квитки незалежно від форми оплати. Втім, видача відривних квитків не є заборонена. Пасажир громадського транспорту може зіштовхнутися також із хамством з боку водіїв, кондукторів або контролерів. У такому випадку найкраще рішення – це озброїтись інформацією і аргументовано доводити свою правоту, бережучи свою нервову систему.